We have to do all the steps to finish this horrible war. Якщо я не зможу закінчити війну, значить потрібно, щоб прийшла інша людина. Прекратіть стрільбу і розвивати свою страну. Мною прийнято рішення про проведення спеціальної воєнної операції. The face of Ukrainian opposition to the Russian invasion, Volodymyr Zelensky. Ніяку зброю ми не складемо. Обов'язково відповімо російським терористам на кожен удар. Російське зло навіть на своїй території від наших справедливих відповідей не сховається. We don't want to make any dialogue with terrorists. This is the moment Volodymyr Zelensky, the new president-elect of Ukraine, found out that he'd won. Зробили це разом. Volodymyr Zelensky arrived to his inauguration on foot, true man of the people style stuff, and strode with panache through the parliament. І наше найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. Мене часто питали, а на що ви готові заради припинення вогню? Дивне питання. А на що готові ви, українці? Заради життя близьких вам людей. Задля того, щоб наші герої більше не гинули. Я готовий на все. Все одно будь-яка війна, вона закінчується будь-якою дипломатією. Я вам просто говорю по-чоловічески, і я маю на це всі законодавчі права. Я вам говорю, що не угрожаю нічим. По-чоловічески, пацани, уберіть оружие. Хоч чортом лисим готов договоритися, лиш би не умирав ні один чоловік. Ukraine Today, Ukraine's president, met in Paris for the first time with Russia's president, Vladimir Putin. In the company of veteran European politicians and Russia's ex-KGB spymaster president, Ukraine's leader, Volodymyr Zelensky, was clearly a novice. There was no diplomatic breakthrough. But it was also political theater. Everyone watching to see if Zelensky would blink in the face of Russian pressure. Нам вдалося розблокувати діалог. А з 27 липня розпочався режим всеосяжного припинення вогню, який, попри спроби його зірвати, все ж дає надію на досягнення стабільної тиші. І вона вкрай необхідна, щоб продовжити рух на шляху до миру. Зеленский пытался маневрировать целый год. В итоге переговоры зашли в тупик, и Москва убедилась, что Зеленский не идет на уступки, не удается переиграть Зеленского. Тогда Москва прибегла к традиционным методам – эскалация конфликта. Ця ситуація остаточно продемонструвала Зеленському, що просто перестати стріляти недостатньо для мирного врегулювання. З Путіним фактично неможливо домовитися. Зараз всі новини та інформаційний простір сповнені схожими повідомленнями про війну з Росією, про те, що вторгнення може початись прямо завтра. Ці ризики існують вже не один день. І вони не стали більшими. Потрібно видихнути, заспокоїтись. Now we're learning that Vladimir Putin has 110,000 troops amassed on the border. We have not seen any sign of de-escalation. Russia now has 70% of the forces in place. Will those Russian troops cross the border? We don't know. It would be the largest war in Europe since World War II. Для мене, як для президента країни, що втратила частину своїх територій, тисячі людей, і біля кордонів якої зараз стоїть 150 тисяч російських військових, техніка і важке озброєння, так от, для мене відповідь очевидна. Архітектура світової безпеки крихка, потребує оновлення, правила, які світ погодив десятки років тому, вони більше не працюють. Україна хоче миру. Європа хоче миру. Світ каже, що не хоче воювати. А Росія, що не хоче нападати. Хтось з нас бреше. Russia has invaded Ukraine. A democratic country has been invaded by its nuclear-armed neighbor on multiple fronts. It started early this morning. Фактично всі прикордонні райони перетворюються на суцільний театр бойових дій. Zelensky declared martial law here. Do not panic.
We are strong. Tens of thousands of refugees are trying to flee Ukraine. Older people, women with children. I've seen women carrying toddlers. People are looking really, really tired. The Americans had offered an evacuation, to which Mr. Zelensky replied, I need ammunition, not a ride. Я хочу звернутись до Збройних сил України. Стійте міцно. Ви все, що в нас є. Ви все, що захищає нашу державу. Russians believed that Ukraine could be engulfed in a matter of days and that Kiev would fall in hours. How wrong they were. The Ukrainians have shown the courage of a lion, but you, Volodymyr, have given the roar. Clearly determined to hold the world's gaze on the suffering of his people, visiting Bucha. Ukrainian President Volodymyr Zelensky touring the liberated city of Izyum. He has visited the southern city of Kherson. President Zelensky has visited the eastern Ukrainian city of Bakhmut. Я хочу вам подякувати за те, що ви зберегли найголовніше землю, бажання жити, Україну, наш прапор, наші кольори. The President of Ukraine. Against all odds and doom and gloom, Ukraine didn't fall. Ukraine is alive and kicking. This is what Russian President Vladimir Putin unleashed on Ukraine. Russian missiles falling on Ukraine's energy infrastructure for a second day. Russian missile attacks have left energy infrastructure and the health system in tatters. Triggered widespread power shortages. Сьогодні ми витримали черговий масований ракетний удар терористів. Це зло, цю російську агресію можна і треба зупиняти тільки адекватною зброєю. Зброєю на полі бою. Нам, щоб вижити, нам треба ця зброя. 31 American-made M1 Abrams tanks now are in the process of being sent there. Germany has confirmed it will send Leopard 2 tanks to Ukraine. 14 British Challenger 2 tanks have arrived in Ukraine. Ukraine's counteroffensive against Russia is officially underway this morning. After months of intense and costly fighting, Ukraine succeeded in making some gains, but slowly and painfully. President Volodymyr Zelensky is acknowledging his country's counteroffensive against Russia has been difficult. The summer counteroffensive in Ukraine is drawing to a close without making the breakthroughs so many had hoped for. Russia is deploying mercenaries and sending in warplanes. US officials have confirmed that Ukraine has begun using long-range missiles secretly shipped in recent weeks. The ATACMS missiles were used for the first time in a strike on a Russian airfield in Crimea last week. Claims it struck and destroyed a Russian warship in Crimea. Для російських терористів тепер немає жодної безпекової бази та жодного цілком надійного логістичного маршруту в Криму та на окупованих частинах Чорноморського і Азовського узбережжя. Ми їх всюди дістанемо. New drone attack on Moscow. Поступово війна повертається на територію Росії до її символічних центрів та військових баз, і це неминучий, природній та абсолютно справедливий процес. Це справедливо відповідати терористу, знищувати терористів російськими терористами, російські терористи, російські терористи, російських терористів, постійний російський терор. The US military aid for the country has stalled in Congress. They need it desperately right now. Biggest problem is we don't have enough of ammunition. Kremlin forces captured a key eastern town, the first major advance for Russia and Ukraine in months. Russia presses ahead with a new offensive. Their advance is towards the country's second city of Kharkiv. Volodymyr Zelensky has canceled all of his upcoming trips. Все, чого торкається Путін, перетворюється на руїни. Світова більшість повинна примусити Росію до миру і може це зробити. Саме у червні може початися шлях до справедливого миру. Не груба сила має визначати, як влаштований світ, а статут ООН. І у єдності ми можемо змусити Росію визнавати міжнародне право. Перший рік вистояли. Другий рік цієї війни
ми виграли Чорне море. На жаль, не змогли досягти цілей нашої держави на землі. Українці стали рідше говорити про перемогу, але український дух не втратив віри у перемогу. Україна зберігає свій історичний шанс. Реалізувати його – наш обов'язок. Цей рік повинен стати часом України.